Поліція! Руку дай, руку витиши! Відеозапис формату AVI. Я сам був ознаками дитячої порнографії. Ти ж роздаються у вас. Ну, та ти ж у вас поскачувались файли. Давайте подивимося на один. Який. Видно, що малолітня особа. Вони ще роздягаються. Ну що тут у вас за відео? У вас тут всі відео одного і того самого характеру. Как бы, в принципі, далі передивлятися не будемо, так зрозуміло, що за відео. Подписки ви скидали оце. На скільки жорсткий диск? А? Скільки пам'ять жорсткого диска? 2,1. 2,1 терабайта? 2,1 і... 128. Я тебе зараз скажу, скільки у ці папки, ні, файли, відео. 8955. Вині папки. Так, комп'ютер вимикаємо, буде вилучатися. Вмістилися відео, файли з ознаками дитячої порнографії. Так.